м'язі у флот США прямує до берегів Сирії, ЧФ Росії в бойовій готовності. Свідки геноциду. Сьогодні день визволення в'язнів нацистських концтаборів. І 3D-будинок, який вигляд має перша у світі надрукована будівля. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. 5 українських військових поранено на Донбасі минулої доби. Штаб АТО зафіксував 64 обстріли з боку російських окупантів. З потужних мінометів бойовики обстрілювали позиції Збройних сил поблизу Широкиного та Кам'янки. З великокаліберних кулеметів, БМП і танків гатили біля Пісків, Гнутового і Красногорівки. З гранатометів поблизу Шахтибутівка. Протитанковий ракетний комплекс противник застосував неподалік Широкиного, а під Водяним працював ворожий снайпер. Усю ніч бойовики з важкої зброї обстрілювали околиці Старої Авдіївки. Кілька артснарядів влучили у житлові будинки. Постраждалих немає, господарі ховались у погребі, повідомили в Нацполіції. Осколками пошкоджені вікна, двері, паркани, дахи будинків. Вибуховою хвилею вибило вікна. На місці працює слідчо-оперативна група. Обстріли кваліфікували як терористичний акт. Україну, зокрема і Донбас, відвідає міністр закордонних справ Німеччини Гайко Мас. Візит планують найближчим часом, але конкретної дати поки що не називають. Про це повідомили у прес-службі президента України після зустрічі Маса з Петром Порошенком у Берліні. Політики обговорили розміщення миротворців на сході України і погодилися, що місія має розгортатися по всій території Донбасу, включаючи українсько-російську ділянку кордону. Крім того, Німеччина підтримала продовження санкцій проти Москви. Росія ветувала проект резолюції США щодо розслідування використання хімічної зброї у Сирії. Нагадаю, напередодні Радбез ООН вдруге зібрався на екстрене засідання через хіматаку на місто Дума, через яку загинуло ще не менше 70 мирних жителів. Російський варіант резолюції також був відхилений. Він передбачав можливість для РФ затверджувати слідчих у цій справі. Постійний представник США при ООН Нікі Гейлі назвала російську пропозицію захистом режиму Асада. Британія поки що відмовилась від плану Трампа щодо військового удару по Сирії. У Франції ще думають, а Пентагон уже стягує свої військові сили до сирійських берегів. Про напруження ситуації після хімічної атаки у Сирійській думі – далі в сюжеті. Військового удару не уникнути. Питання в тому, коли це станеться. У Білому домі запевнили, що розглядають усі можливі варіанти військової відповіді на застосування хімічної зброї в Сирії. Президент дав чітко зрозуміти, ми працюємо з нашими партнерами та союзниками, і наша команда з питань нацбезпеки розглядає всі опції. Немає необхідності обговорювати наперед, що саме президент може або не може зробити у відповідь на те, що відбувається в Сирії. Водночас речениця Держдепу Гізер Нуерт повідомила, що США вже провели консультації з союзними країнами і очікують скоординованої відповіді, хай якою вона буде. Крім того, Нуерт заявила, що Вашингтон має власну інформацію щодо застосування отруйного газу у Сирії, жертвами якої, за даними Держдепу, стали щонайменше 85 мирних жителів. Ми знаємо, що було використано якусь речовину, проте поки що не знаємо, яку саме. На підтримку військової відповіді США режиму Асада вже офіційно висловилася Австралія. Якщо Сполучені Штати вирішать завдати повітряного удару у відповідь на це незаконне використання хімічної зброї проти цивільного населення в Сирії, Австралія підтримає будь-які військові заходи, якщо вони будуть вивіреними та пропорційними. Зі своєю позицією вже найближчим часом визначиться Франція. Там поки що тривають консультації. У разі позитивного рішення, за словами президента Еммануеля Макрона, удари французьких військових сил будуть спрямовані на сирійські хімічні об'єкти. А от Лондон поки що утримується від військової відповіді Асаду. Британський прем'єр Тереза Мей заявила, що її країна потребує більше доказів застосування хімзброї. Тим часом американське військове видання Stars and Stripes повідомило, що до берегів Сирії вже прямує ударна група ВМС США на чолі з авіаносцем Гаррі Трумен. Окрім флагмана, до групи входять ракетний крейсер «Нормандія» та 4 ракетні есмінці. На них 6,5 тисяч військових. Пізніше приєднаються іще 2 есмінці та 1 фрегат ВМС Німеччини. Напередодні ж до Сирії зі своєї бази на Кіпрі вирушив американський есмінець «Дональд Кук», оснащений 6 десятками крилатих ракет «Томагавк».
У Європейському агентстві з контролю за повітряним рухом закликали авіакомпанію украй ретельно та обережно планувати польоти в районі Східного Середземномор'я протягом наступних 72 годин. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. Російські окупанти теж привели у бойову готовність Чорноморський флот, який базується в анексованому Севастополі. Про це повідомляє кримський канал Телеграм. Йдеться, що офіційно у Середземному морі біля берегів Сирії вже перебувають кораблі «Допитливі» зі смерчем 2, адмірал Есен, адмірал Григорович з калібрами на борту, а ще великі десантні кораблі «Цезар Куніков», «Орск» і «Мінськ». При цьому, пише кримський канал, до берегів Сирії можуть спорядити фрегат «Адмірал Макаров» з крилатими ракетами «Калібр». Нині він буцімто базується в Балтійську. Донька Скрипаля Юлія перебуває під охороною на військовій базі задля її безпеки. Про це з посиланням на власні джерела повідомило видання The Sun. Її батько й досі в лікарні у Солсбері. Його стан також стрімко поліпшується. Втім, ефект нервового агента недосліджений, і проблеми зі здоров'ям можуть поновитися, кажуть медики. Нагадаю, колишній розвідник Сергій Скрипаль і його донька Юлія були отруєні речовиною «Новичок» 4 березня у британському Солсбері. Позавчора Юлію виписали з лікарні. Сполучені Штати планують запровадити нові санкції проти Росії через отруєння Скрипаля. Відповідний проект закону розмістили у базі документів Конгресу. Він передбачає повну заборону на будь-які фінансові операції, пов'язані з державним боргом Росії. Під обмеження можуть потрапити угоди з цінними паперами, випущеними Російським Центробанком, Фондом національного добробуту і Федеральним казначейством. А також низка банків, серед них Збірбанк, ВТБ і Газпромбанк. Нагадаю, російські олігархи з близького оточення Путіна вже втратили понад 16 мільярдів доларів через санкції, запроваджені у відповідь на втручання в американські вибори президента. Перші результати перевірки громадських закладів сьогодні обговорювали на засіданні уряду. Йдеться про протипожежний аудит, який з 30 березня розпочали підрозділи ДСНС. Перевірка триває на 30 тисячах об'єктів. Це торгово-розважальні центри, лікарні, школи, дитсадки. Прем'єр заявив, що заклади, де виявили порушення, перевірятимуть додатково, допоки там все не виправлять. Під час перевірок виявлено понад 15 тисяч порушень, з яких більше 5 тисяч не усувалося протягом тривалого часу. Найгірший стан з виконанням приписів склався в Донецькій, Сумській і Тернопільській областях, де вони виконуються понад 60% раніше запропонованих заходів. Всього на керівників об'єктів накладено 1200 адміністративних стягнень. За порушення вимог пожежної безпеки до суду подано позови на закриття 37 об'єктів, з них торгівельно-розважальних центрів 16, дошкільних та шкільних закладів 18, лікарень 3. Стрілянина посеред білого дня у Харкові. Розбірки влаштували дві групи молодиків, які претендують на одну квартиру. В результаті двоє людей постраждали. Один поранений, іншого сильно побили. На чиєму боці правда, з'ясовували мої колеги. Звуки пострілів у дворі на вулиці Чайковського пролунали близько 4-ї вечора. Одна із груп застосувала спецзасіб під гумову кулю в бік іншої компанії. Дві особи доставлено до 4-ї лікарні можливих учасників даної пригоди, кількості 7 чоловік, доставлено до Київського відділу поліції. Причиною з'ясувань стосунків стала нерухомість у центрі міста. 15 років тому трикімнатну квартиру на вулиці Чайковського купила тоді ще неодружена пара. Стосунки оформили вже після. Разом зробили ремонт, але через деякий час розлучилися. Чоловік з'їхав, а потім продав квартиру, у якій жила фактично його колишня дружина. Потім нерухомість перепродали ще кілька разів. Тепер 4 роки судяться. І ось нові господарі приїхали вселятися. Представники жінки, яка мешкає у квартирі, кажуть, спробували з ними домовитися. Утім, не вийшло. Їхню групу підтримки одразу атакували. В якийсь момент вибіжало порядка 20-30 чоловік з під'їзду, накинулись на мужчин, преимущественно почали їх бити, соответственно, всі испугались, почали розбігатися, і коли вони біжали, їм почали просто стріляти вслед. Порядка там 7 вистрілів було, мені здається, там двоє чоловік стріляли. Представники нових господарів кажуть, бійню влаштували не вони. Приїхали, щоб поміняти замки і заселитися в квартиру, яка належить їм за документами. Але цієї миті на них напали невідомі.
произошла потасовка, в том числе, как бы там, я не понял там вообще, кто кого бил, потому что, ну, лично я тоже получил. Вот, после чего мы поднялись на этаж. Пришли неизвестные люди, запшикали баллончиком, я так и не понял, кассетом или просто руками, там тоже нанесли телесные повреждения. Затримали 7 людей, усіх доправили до райвідділку. Ближче до вечора з'ясувалося, поранений чоловік – відомий харківський кікбоксер Артур Марабян, а затримані нападники – представники нацкорпусу. Юлія Касян, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер». Майже кожен третій рейсовий автобус небезпечний для пасажирів. Такі результати цьогорічної перевірки в Кропивницькому. На 500 автобусів майже 200 порушень. Чи відповідатимуть це перевізники, розкажуть мої колеги. В Кропивницькому загорівся рейсовий автобус просто під час руху. На щастя, ніхто з пасажирів не постраждав. Зношеність рухомого складу та технічний стан багатьох рейсових автобусів міста викликають занепокоєння. Люди навіть не сподіваються на комфортабельність транспорту. Тішаться, що ті хоча б на маршрути виходять за графіком. Технічний стан, що про них говорить, якщо ви самі все бачите? Це новий автовокзал у Кропивницькому. Більшість недоліків машин видно без будь-яких перевірок. Наприклад, тріщина на лобовому склі ось цього рейсового автобуса. Кропивницький – Нікополь. У водія свої пояснення. Із-за наших хороших дорог. Це було буквально сьогодні. Розминався з фурою, вилетів камішок. Ну, от результат. Через цю тріщину водій отримав припис від інспекторів. А в іншого водія хоч усі вікна й цілі, проте в аптеці знайшли лише перекис водню. Не досмотрів. В принципі, в нас перевіряють кожен рік аптечки на роботі. Завжди весною здаємо аптечки і нам укомплектовують. Від початку року інспектори перевірили вже 500 міжміських автобусів і склали майже 200 приписів про порушення. Виявлено було незадовільний санітарний стан транспортних засобів, обладнання незадовільне. Є факти розбите скло, є факти заблокований аварійний вихід, вогнегасники непридатні. Інспектори запевняють, що обов'язково перевірять порушників ще раз. Якщо ж недоліки не будуть виправлені, то штрафуватимуть. Можуть навіть зробити подання, аби несумлінним перевізникам скасували дозволи на обслуговування маршрутів. Олена Бринза, Володимир Кувакін, Сергій Баранюк. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький. На Донеччині без води залишилося близько 60 тисяч людей. Через прорив каналу Карлівка-Рівне водопостачання припинили в селі Довому, Українську, Новоградівці і Гірнику. Зараз там тривають ремонтні роботи, тож найближчим часом обіцяють пустити воду. В аеропорту Бориспіль затримали іранця, якого розшукувала поліція США. Іноземця підозрюють у низці фінансових злочинів і легалізації незаконних доходів. Затриманого протягом 40 діб триматимуть під вартою, вирішив Білоцерківський суд. І потім на нього чекає екстрадиція. Суд заарештував російське судно за незаконне видобування піску в Криму. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив генеральний прокурор Юрій Луценко. Йдеться про судно-земснаряд, приписане до порту Туапсе. Пісок добували в Чорноморському заповіднику Лебедині острови і використовували у будівництві мосту поблизу Керчі. Наразі судно-порушник перебуває в порту біля Одеси. На нього наклали арешт для відшкодування збитків. Справу про адмінправопорушення екіпажу «Сейнера Норд» суд у Херсоні розгляне вже завтра. Команда проігнорувала заборону залишати судно і намагалася виїхати з України минулого тижня з дипломатичними документами. Членів екіпажу затримали на Харківщині на пункті пропуску Гоптівка. Нагадаю, риболовецьке судно «Норд» під російським стягом прикордонники затримали в Азовському морі 25 березня за незаконний перетин українського кордону. Тоді капітана взяли під варту, а членів екіпажу оштрафували. У російському Хабаровську розбився вертоліт. За даними ЗМІ, на борту був лише екіпаж, 6 осіб. Усі загинули. Відомо, що це був тренувальний політ Мі-8. Після падіння гелікоптер вибухнув, його рештки розкидані в радіусі кілометра. За словами очевидців, вертоліт зачепився за вишку, якої не помітили через туман. У місті запровадили надзвичайний стан.
Засновник і гендиректор Facebook Марк Цукерберг виступив у Сенаті. Він вкотре перепросив за витік даних, але відмовився йти на поступки щодо будь-якого регулювання його мережі ззовні. Виступ Цукерберга справив позитивне враження на інвесторів, і це одразу позначилось на акціях компанії. Вони зросли на 4,5% і склали $165 за акцію. Нагадаю, місяць тому стало відомо, що компанія Cambridge Analytica зібрала дані профілів 50 мільйонів користувачів соцмережі Facebook без їхньої згоди, щоб у подальшому впливати на думку американських виборців. Півсотні індонезійців померли, отруївшись сурогатним алкоголем. І ще десятки потрапили до лікарні. Смертельний напій виготовляли в районі Бадунг. Що в нього додавали, невідомо. Підозрюють, що це міг бути метиловий спирт або рідина для відлякування комах. Вже заарештували понад 50 підозрюваних, які могли бути причетними до виготовлення алкоголю. У Франції презентували перший у світі будинок, зведений 3D-принтером за новою енергоощадною технологією. Розробники кажуть, таке помешкання можна буде майже не опалювати. Який вигляд має така будівля, дивіться самі. Стіни цього будинку у французькому містечку Нант звів робот. За 18 днів автоматичний 3D-принтер самостійно побудував каркас будинку площею 95 квадратних метрів, а потім його заповнили бетоном. Наша пропозиція базується на такому принципі. Ми приїжджаємо на місце будувати будинок, закладаємо фундамент, підлогу, а потім привозимо робота, щоб він надрукував стіни. Далі наповнюємо цю структуру, щоб будівля була міцною та стійкою до механічних пошкоджень, а також забезпечуємо ізоляцію. Для будівництва стін робот використовує спеціальний полімерний матеріал, який гарантує ізоляцію будівлі на ціле століття. Усередині буде тепло і завдяки подвійному каркасу. До того ж, усі ресурси 3D-принтер використовує дуже ощадно, не залучаючи зайвих матеріалів, а стінам надає неординарних форм. У будинку 5 кімнат. Усі вони оснащені спеціальними датчиками, за допомогою яких можна відстежувати вологість, якість і температуру повітря. Отож, нова технологія дозволяє зробити будівлю дружньою до довкілля. Друкуючи, ми використовуємо дуже мало матеріалу. Відходів майже не лишається. Це також важливий аргумент на користь чистоти будинку. А ще матеріал вигідний, оскільки дозволяє досягти максимального енергозбереження всередині будинку. Ця будівля – перша, яку звели за такою технологією. Розробники кажуть, це значний крок уперед в екобудівництві. Нещодавно усі його переваги вперше продемонстрували публіці, а мешканців у будинок майбутнього планують заселити вже в червні. Віталія Кушмрук, новини телеканал Інтер. Мистецтво у повсякденні. В Парижі стартує виставка інсталяцій, виготовлених з речей щоденного вжитку. Серед експонатів – валізи, візки, велосипеди і каструлі. Головний шедевр – гігантський череп із посуду та відер під назвою «Дуже голодний бог». Автор – відомий індійський художник Суботх Гупта. Каже, любить готувати, тому вирішив зробити кухонне приладдя своїм головним матеріалом. Я працюю з речами щоденного вжитку. Коли я виготовляв цю інсталяцію ще 19 років тому, 90% населення Індії користувалися посудом із нержавіючої сталі на сніданок, на обід і на вечерю. Це дуже поширені предмети, з якими ми стикаємося щодня. А оскільки я люблю і готувати, і їсти, то взяв їх собі за матеріали. Сьогодні міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів. За роки Другої світової через табори смерті пройшли 18 мільйонів людей. Вижили з них лише 7 мільйонів. Свідків тих жахливих подій щодня дедалі менше. З тими, хто пройшов крізь пекло, зустрілася Катерина Сривкова. Маркіяну Дмитровичу було лише 8, коли його забрали у Саласпілс. Каже, той день не забуде ніколи. Фашисти вивозили з його рідного села у Білорусі не усіх. Дітей і стариків загнали в колхозну баню і спалили живими. Ми слышали ці крики, этот ужас. Саласпілський концтабір розташовувався в окупованій німцями Латвії, неподалік Риги. Там тримали малолітніх в'язнів, яких потім використовували як донорів крові для поранених німецьких солдатів. Ми ще, я говорю, як скотина була. Я працював, мені було 8-й рік, я пилил чурки метровые с приятелем, и мы голодные в концлагере. Утром баланда, на миска такая, не знаю, ну, может, литр. И давали, ну, на детскую ладонь умещался
кусок хліба. Остброд називався. Отжимки свекли 40%. Отруби 30%. Мука із соломи 10%. Древесні опілки 20%. От їда. Хлопцеві пощастило, бо був світловолосий і блакитноокий. Його вирішили онімечити і відправили до маєтку, звідки потім йому вдалося втекти. Але не на волю. Маленький Маркіян потрапив в іншу латиську сім'ю, де працював до самого звільнення. У людей із цікавою історією. Вони на теплоході «Титаніки» плили в Америку, і вони спаслись. Тепер Маркіян Дмитрович намагається допомагати усім, хто так само, як і він, пройшов крізь пекло. Анна Михайлівна пережила Освенцим. Через війну вона не знає власного дня народження. Та й вік лише приблизно, за висновками медекспертів. Війна забрала в мене всього. Я не знаю ні свого місця народження, ні своїх батьків. Значить, все це мені замінили номером, який був у мене наколот в концлагері. Я, звісно, не пам'ятаю нічого, крім моменту, коли нам накалували номера. Вероятно, це було настільки і больно, і дико, що от цей момент у мене відложився. Тоді Анні Михайлівні було приблизно 2 роки. Після звільнення вона потрапила до лікарні у Києві, звідки її забрали прийомні батьки. Мама була донором, 3 рази мені давала свою кров. Поэтому сказати «не родная по крові» я не можу. Табірний номер вирішили видалити. Зараз залишилася тільки фотографія та шрам на руці. Залишився тільки слід. Ось такий от небольшой. У 2000 році в Україні було 737 тисяч колишніх в'язнів концтаборів. Сьогодні ж лишилося близько 29 тисяч. Ми останні жертви війни. І ми дуже би хотіли, щоб ми і залишилися такими, щоб більше не було війни. Катерина Сривкова, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. У столиці тривають останні приготування до Віденського благодійного балу. Десятки пар уже кілька місяців тренуються і вчать танцювальні па. Серед учасників – і ветерани АТО. Як колишні бійці вправляються у танцях, бачила Анастасія Старовойт. Полонез, падеграс, вальс. І кадриль. Танцювальну програму Віденського балу Дмитро з дружиною Лілою проходять кілька разів на тиждень. Для нього, як для ветерана АТО, це своєрідна реабілітація. Якісь можливі проблеми десь на другий план відходять, ти займаєшся чимось хорошим. При всьому цьому на балу ти проявляєшся, ти маєш шанс показати найкращі свої якості. Не тільки свої, взагалі людські якості. Подружжя розповідає, танцювати їм не так і легко. Так, я просто можу забути щось, але з технічної точки зору я треную дружину. Вона мені нагадує, що за чим іде. А взагалі буває так, що сваримося. Костянтин теж танцює у парі з дружиною. На війні він втратив ногу, але не вірив в себе і в свої сили. В танці вправляється на рівні з усіма. Я собі і з допомогою своєї дружини дав поняття, що я нічим не повинен відрізняти від здорової людини. Окрім танцювальних умінь і нових емоцій, за кілька місяців тренувань пари здобули дещо більше. Ми почали займатися, то ми більше часу вже приділяємо своїй парі. Якась романтика знову з'явилася, можемо поспілкуватися вдвох, тому що дійсно в сім'ї з малесенькими дітками вже часу майже не вистачає. Уже 21 квітня 35 пар дебютантів відкриють Віденський бал у столиці. Як і у всьому світі, він буде благодійним. Кошти збиратимуть на потреби столичного центру реабілітації дітей з інвалідністю. Анастасія Старовойт, Геннадія Нікієнко, новини телеканал Інтер. І на цьому я прощаюся з вами до 17:40. Вдалої вам середи.